Із брифінгу для журналістів у Полянській сільській раді стартував прес-тур. Очільник Полянської ОТГ розповів про перші кроки у розвитку громади, вибори до якої відбулися 18 грудня 2016-го. Наразі у складі ОТГ 9 населених пунктів із населенням у понад 7600 чоловік. Місцеве самоврядування і держава завжди у світі всім відомо, що це дві, напевне, воюючі сторони щодо бюджету. Держава все хоче менше дати, місцеве самоврядування все хоче більше коштів. Тому для цього є служить Асоціація міст України, яка захищає інтереси об'єднаних територіальних громад, членів Асоціації міст України. 40,5 мільйонів бюджет громади на 2017-й. Уточнений на понад 3 мільйони більший. У тому числі власних надходжень – 12 мільйонів, хоч планували – 9. Надійшло коштів на розвиток інфраструктури – майже 2 мільйони 390 тисяч. Субвенція інфраструктури – 4 мільйони 336 тисяч з гаком. Медична – приблизно 5 мільйонів 700 тисяч гривень. Освітня – понад 12 мільйонів 746 тисяч. Дотації з державного бюджету склали майже 5 мільйонів 808 тисяч гривень. Станом на 1 вересня бюджет перевиконано на 106%. Ці кошти підуть на розвиток громади. Це капітальний ремонт вулиці села Яківське, капітальний ремонт села Ромівка, капітальний ремонт село Оленево, капітальний ремонт село вулиця Володіна, село Поляна, капітальний ремонт клубу села Ромівка. Левову частку надходжень до бюджету громади забезпечують лісове господарство, заводи із розливу мінеральної води і 39 санаторно-оздоровчих комплексів та приватні садиби. Соляні кімнати, мінеральна вода Поляна Квасова, яку можна не тільки пити, а й приймати ванни, відвідувачам цих закладів пропонують послуги діагностики, оздоровлення, лікування та відпочинку. Націлено на роботу з сім'ями. У нас проходять дитячі сімейні табори. У нас є дуже чудова дитяча кімната, де працюють аніматори, займаємося арт-терапією, фізичною підготовкою. Також маємо власну медицинську базу, котра спрямована на відновлення здоров'я, на профілактику опорно-рухового апарату, а також органів травлення. Це ті об'єкти, які на сьогоднішній день є комерційні об'єкти. Є ще окремо частина приватних садиб, які також приймають відпочиваючих і дають невеличку частину, але дають доходи у сільський бюджет. У стратегічному плані розвитку громади, який наразі на стадії розробки, пріоритетним напрямом є туризм та рекреація. Найближчим часом планують реалізувати за участі словацьких партнерів кілька проєктів. Одна із таких програм – це ліси і села 21-го століття. Спільні підходи сталого використання лісових угідь для рекреаційних та громадських потреб. Створення екосферного інноваційно-культурного етнопарку «Родниковий край». Етнокультурним ядром цього парку має стати нове енергопасивне еко-етнопоселення «Родникова гута» на місці старого села. Окрім того, на базі великого лісового масиву з цінними породами деревини та рідкісними рослинами передбачається створення екологічного лісопарку на площі орієнтовно 3 тисячі гектарів. Представили до уваги мас-медіа нещодавно заасфальтовану вулицю, де проживає половина села Оленево. Вартість капремонту дороги довжиною понад 700 метрів – понад 885 тисяч гривень. Надходження в сільську раду не були такі великі, щоб такі проекти реалізовувати. Дякуючи об'єднанню та громаді, цей проект у нас реалізований. Це болюча тема, тому що багато років говорилося за асфальтування цієї дороги. У нас була дорога тут грунтова з щебеневим покриттям. Зараз, як ви бачите, ми зробили капітальний ремонт цієї дороги. Наразі кипить робота у селі Ротникова Гута. Тут і дорогу капітально ремонтують, і зовнішні роботи відновлення клубу, де співіснують і ФАП, і сільська бібліотека. На клуб реконструкцію клубу виділено кошторисна документація почти 1 мільйон 990 тисяч, а на дорогу 1 мільйон 400 тисяч. Такі кошти при Родниківській сільраді нам навіть не можна було уявити. Журналістам показали вуличне освітлення сонячними батареями. У планах на найближчий час тут забезпечити світлом усі населені пункти громади та дороги між ними. Велика кількість людей працюють у санаторії «Сонячного Закарпаття», повертаються пізно додому і, відповідно, вони не мають транспорту чимся добирати, тому і потрібно їм освітити дорогу, щоб вони спокійно собі добиралися пішком із «Сонячного Закарпаття» в ближні села, такі як Яківське та Павлово. По Родниківці ми робили вуличне освітлення через Прооновський
організаціями. На даний час нормально, люди довольні, навіть воно вже стає престижем. Але краще про перші результати функціонування громади можуть судити тільки місцеві. Думаю, що краще. У селі давно ремонти не робилися, бо не було таких дуже фінансів на розвиток. А, ну, бачите самі, що працюють, щось робиться в селі. Подобається, що за наше село не забули, і надіємося, що піде все на краще. Надіємося, що все буде добре.